Звання Герой України – найвищий ступінь відзнаки в нашій країні. Його надають за визначний геройський вчинок або видатне трудове досягнення. Станом на 1 жовтня звання Герой України присвоєне 827 українцям. Як працює механізм надання звання Героя України та чи сприяє його присвоєнню петиція? Про це говоримо з істориком, членом Комісії державних нагород і геральдики при президентові України Андрієм Гричилом. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю. Тож, хто і як ухвалює рішення про надання звання Героя України? Відповідно до чинного законодавства, взагалі функція вручення державних нагород є покладена на президента України. І саме тому здійснення нагороджень відбувається на підставі указів президента, який присвоює звання Героя України, і також з врученням, як ви вже правильно сказали, або ордена Золотої зірки або держави, залежно від того, чи це звання вручається за здійснення героїчного вчинку, тоді вручається Золота зірка, чи за досягнення в якійсь бізнес-сфері, в трудовій сфері. А як до президента потрапляють ці прізвища людей, які мають отримати звання? Тут передбачена ціла процедура. Передовсім є висунення людей на нагородження, яке здійснюється в трудових колективах. Ну, так передбачається, заповнюються відповідні листи і протокол зборів, які висувають ту чи іншу особу на якусь державну нагороду або на відзнаку президента. І далі по вертикалі ці документи передаються, і вже право внесення на нагородження мають або різні обласні адміністрації, також Київська міська адміністрація, або вони подаються від галузевих міністерств чи якихось інших вищих органів державної влади. Тобто в даному випадку, якщо мова йде про військовиків, наприклад, то це мало би здійснюватися через систему військового вищого керівництва, і від нього йдуть подання до адміністрації президента чи до Офісу президента. А як яка певне функція сито, комісії з державних нагород? Ну, власне, комісія державних нагород виконує функцію, ну, теоретично, скажімо, виконує, бо протягом останніх десь 5 років комісію фактично не збирали ні разу наживо. Комісія мала би розглядати всі нагородні укази і чи проекти нагородних указів і ставити свої висновки, тобто мати якесь право таке вето, відхилення тих чи інших кандидатур, як є якісь певні сумніви. От, але в даному випадку, оскільки мова йде про нагородження військових, і це, ну, зрозуміло, в умовах українсько-російської війни, а тим паче повномасштабного російського вторгнення, немає часу на затягування процесу, і комісія фактично не є складена з фахівців, які би чітко знали, хто заслуговує, хто не заслуговує, тобто не може дати однозначно якусь висновку, то цілком слушно було створено при комісії експертну групу, до складу якої війшли представники різних силових відомств, тобто це є і від Міністерства оборони, і від Генштабу, і від представництва Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії, СБУ і інших, які вже чітко знають свої кадри, і вони попередньо розглядають ці кандидатури, які надійшли на нагородження, і подають вже пропозиції. А чи є різниця у присвоєнні звання прижиттєво і посмертно? Ну, власне, для яких залежить нагорода. Якщо мова про нагороди, такі як Герой України звання, ну, то воно вручається, на жаль, також і посмертно передбачено такий варіант. І, як правило, якраз от за героїчний вчинок, за скоєння героїчного вчинку в зв'язку з військовими подіями, з тою війною, яка зараз відбувається, досить багато таких нагороджень здійснюється саме таким чином. Ну, різниці фактично немає, тобто вручають і живим, і тим, хто вже десь загинув. Ви сказали, що звання присвоює президент своїм указом, перед цим працює комісія. А чи є такий механізм, за яким звання присвоюється через петицію? Такий механізм не передбачений, хоча от протягом останнього року, ну, я бачу, що досить таки поширений стало явище. Як на мене, це не зовсім добре, тому що це радше створено для того, щоб робити якийсь певний тиск. Але в зв'язку з тим, що чітко прописана процедура і висунення, і проходження документів, і я думаю, що зараз, ну, досить так оперативно це все проводиться,
щоб не було затягування процесу, то, мабуть, ці петиції не є ефективним способом. Я розумію, що, мабуть, їх так само експертна група буде розглядати, але все-таки в першу чергу найкраще своїх людей знають в військових підрозділах, можуть оцінити їхні дії, скоїли вони чи не скоїли якісь героїчні вчинки, і відповідно оформляти висунення і подавати документи на нагородження. Але чи можна говорити про те, що петиція пришвидшить розгляд надання звання? Я не думаю. Я, власне, кажу, є офіційний процес, і все одно мають бути оформлені документи, які подаються. Тобто тут справа навіть не в бюрократії, а все-таки законодавчо визначеному порядку. Чи є якісь обмеження по кількості надання звання? Тобто можуть надати за рік певній кількості людей звання Героя України? Чи немає таких обмежень? Ні, до жодних лімітів немає, тим паче, що, повторюся, у нас війна, і тут навіть важко прогнозувати, тому що здійснюється нагородження за конкретні дії, за скоєння героїчного вчинку. Тобто цих вчинків може бути дуже багато, і відповідно, очевидно, ніяких обмежень тут бути не може. І останнє запитання. Чи можуть позбавити людину звання Героя України? В чинному законі про державні нагороди, на жаль, так прописана система позбавлення державних нагород, що це здійснюється за рішенням суду на підставі того, що людина скоїла якийсь злочин. Але цей механізм дуже затяжний, тому що фактично жодного такого позбавлення не відбулося. І були пропозиції різні ще від членів комісії державних нагород, як спростити ту процедуру. Передовсім мова йде про ті нагородження, які здійснювалися ще десь 90-ті чи на початку нульових років, коли звання Героя України роздавалося різним особам сумнівним, які тим паче зараз виявилися і зрадниками, і колаборантами, і перейшли на сторону ворога. Тобто тут треба було б вирішувати це все оперативніше. Зараз запроваджено проба такого механізму позбавляти на підставі рішення Ради національної безпеки, хоча, як на мене, треба було б законодавчу базу допрацювати і оперативніше вирішувати питання про позбавлення цього звання. Я вам дякую за роз'яснення. Нагадаю, говорили про механізм присвоєння звання Героя України з членом Комісії державних нагород і Геральдики при президентові України Андрієм Гречилом.